Дякую, дякую. Дякую вам, величезно дякую за те, що визволили нас. Та нам всім. Дякую. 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 Дякую за все, вам щасливо, що дитина буде сильно держава. Повернення. Спасибо большое. Хорошо, это военный. Молодець. Большое дякую. Здоров'я, здоров'я. Знаю, Юра, не дивіться. Я дуже думаю. Це тепер вам. Дякую, дякую. Дякую. Спасибо большое, что вы стали еще нас любите. Бажаю здоров'я, пан президент. Я вам молодець. Повернення. Дякую. Героям слава! Не плакай. Владимир Александрович, спасибо вам большое. Спасибо вам за это. Все нормально. Ну, спокойно. Очень правильно. Привет, мой! Привет! Боже, сколько я тебя мучаю! Как дела? Нормально, все тяжело. Надо, чтобы хлопцы чуть Здравствуйте. Спасибо. Доброго дня. Повернення. Дякую. Ты просто молодец, сколько взяли на тебя. Дякую, пане президенте України. Мені немає за що дякую. Вот. Да, повернення. Дякую. Привет, Сенцов. Как красиво. Спасибо большое. Тебе спасибо. Мені казали привітатися з вами. Дякую. Добрый день. Привет. Виталий. Я вам. Закінчити? Всіх поверну. Девушка, телефон! Всіх. Точно. Ну, командир нехай випускає. Командир, ідіть. Я знаю. Проживає. Привет. Привезли всех куда-нибудь. Володимире, пару Нормально
Я підійду до столу. Давайте тут в прямому ефірі. Отходим все. Отходим. Устраиваемся и будет без подхода. Я всем. Это, конечно, дурдом, честно говоря. В эту сторону не идите, пожалуйста, идите в другую сторону. У нас інші герої, не я, моя команда. Тому якщо гучніше добре, я думаю, що ви час повинні саме цим хлопцям. Я всіх вітаю з поверненням наших героїв. Хочу сказати, що зараз ми можемо говорити про все відверто. 7 серпня 2019 року, незважаючи на будь-які перепони, таки відбулася телефонна розмова з президентом Росії Володимиром Путіним. Ми домовились про перший етап розблокування нашого діалогу і перший етап про припинення війни, повернення наших військових, наших полонених, наших моряків, повернення наших територій. Ми домовились створити робочі групи. Робочі групи були створені, і ми домовилися, що впродовж місяця ми повинні говорити дуже предметно, працювати потужно, без брехні і повернути наших хлопців додому. Ми домовились про звільнення моряків та військових полонених. Я гадаю, що перший етап виконано. Перший етап я повинен підтвердити, що я і президент України Володимир Зеленський і президент Росії Володимир Путін зробили все, що пообіцяли, і зробили все, не змінюючи по ходу наші домовленості. Я думаю, що повернення наших хлопців – це дуже радісне відчуття, повинно бути у кожного з вас. Давайте поаплодуємо всім, хто це робив. Я хочу подякувати нашому офісу, всій нашій команді, нашому омбудсмену. Ми створили робочу групу, як я сказав, від нас керував цією робочою групою Андрій Єрмак, хочу йому подякувати. Мені здається, how are you? Окей. Я тільки хочу сказати, just a second, please. Я хочу сказати, що мені здається, ми всі зробили перший крок, він був дуже складний. Мені здається, і я впевнений, і ми знаємо, що далі робити. Далі ми будемо зараз говорити, як ви бачите, що є не просто розмови, є результат. Далі будемо ми наближуватись до часу повернення всіх наших полонених і продовжувати у Мінському вже процесі розведення військ двома етапами. Золоте Петрівське спочатку, а потім розведення по всій території і вже припинення вогню в повній мірі і припинення війни. І після цього буде найскладніший етап, і ми до цього віримо в це. Я думаю, разом з вами, разом з усією країною ми повернемо не тільки людей, і наші території. Що стосується хлопців, зараз вони зараз поїдуть до Феофанії, і у нас є робоча група. Всі проблемні питання з приводу квартир
житлові питання, і з приводу ліків, і будь-які грошові питання важливі, я впевнений, для них, для підтримки. Ми все це зробимо. Да, будь ласка. Он не нужен тебе? Какого хрена здесь? Просто у меня микрофон I там told остался. already about it. You have to know Ukrainian, you see? Блин, а где мой штатив? Что я хоть пристегнусь? Telephone connections between two presidents. We've done the first step. I've said to our journalists, to Ukrainian establishment and to our team that we have to begin all the steps publicly, all the steps in Minsk process, in Normandy. I hope that I just forgot to say about it to our journalists. I hope we'll have the nearest meeting in Normandy format, and we'll speak about it, and we'll speak all the steps during the, not the future, during the nearest future. We have to do all the steps to finish this horrible war. Would you think this is a new chapter in relations between Russia and Ukraine? I think this is the first chapter. And things will get better. Thank you very much. Thank you. We hope so. Thank you. Шановні журналісти, я закінчив, мені здається, формула, скажу вам, була збережена. Це були наші домовленості. Я дуже хотів повернути. Спочатку була ідея, не ідея, спочатку спілкувалися про те, що повертаються спочатку моряки, але потім ми вийшли на діалог. Я дуже радий, що це була наша пропозиція про інший формат, доповнення до наших моряків, наших політв'язнів. В чем была вообще задержка? С чем она связана? Тільки з роботою правоохоронних органів двох країн, тому що є якісь, ви розумієте, певні речі, які ви повинні зробити. Ось і все. Іншого затримання не було. Просто деякі люди не хотіли, щоб це відбулося. Ми не будемо, у нас сьогодні радісний день. Колись ми все це будемо з вами знати, з прізвищем і таке інше. Тому ми, чесно кажучи, дотримувалися всіх наших домовленостей. Все було в секреті, тому що ми знали, що нам не всі хочуть повернення. Ось і все. Питало і не тільки перед поверненням. Перед поверненням, скажу вам чесно, якщо ви не будете, скажімо так, на мене тиснути, я не буду казати прізвище, тому що я обіцяв європейських лідерів, з якими ми проговорили момент і час, який потрібен зробити ще доповнююче допитування, всі слідчі дії. Ми все це зробили. Ми все, що від нас не вимагали, нас попросили, скажімо так. Це було дуже складно, я дуже боявся, що через це у нас може зірватися обмін. Але я радий, що ми все виконали. Давайте ще одне питання. Це другий етап, про це я говорив. Я гадаю, що у другому вже етапі ми будемо серйозно працювати і ми повернемо всіх наших людей. Звільнимо, тому що багато людей в Криму і вони... Рік, два, три. Ні, дивіться, я в цілому не говорю не про 3, не про 2, не про рік. Ми хочемо це робити дуже швидко. Тому найближчий час, я не можу вам... Ми мріємо і працюємо. Величезна подяка за цей великий крок. І вам велика подяка. Дякуємо вам. Успіху всім. Да, но никого не было.
Али! Я вже поговорив з ним. Ну, не з усіма, ну ще поговоримо. Що основне, що хочете сказати? Ну що, про що говорити? Хто як сидів, хто з ким є, як воно все було, там, політичні теми. Ну це як піде розмова, це ж що я говорю, на все. Это мама Эйдера. Мы с ней всегда были на связи. Вашей поддержки здесь вряд ли что только можно было выдержать эти. Слава Богу, все позади. Александр. Це можливо на його підтримку, робити всі дії для того, щоб це так же завершилось, як сьогоднішнє наше свято. Пані Людмила, куди далі везуть зараз звільнених українців? Далі куди їх везуть? А у нас їх везуть в ці міста, куди ми їх повеземо. Чи буде реабілітація якась передбачена? Скажіть, будь ласка, чи буде для них реабілітація? Буде реабілітація, обстеження, все буде зроблено. Так я сказав президент. А на яких умовах? Зараз їдуть сюди, Либо пришли. Я имею в виду, что бомбани какой-то по дороге эксклюзивы с каким-то бранцем. А потом в Бекирову сразу идем. Ты же себе дословно пишешь. Буквально у кінці минулого місяця, що буде обмін. І ходили чутки. І вже по ходу справи ми розуміли, що ось-ось. Але сьогодні о 4 годині ранку нас підняли і сказали з речами на вихід. Ми їхали по столиці Російської Федерації Москві і прощалися з нею. Скажіть, ваші емоції, я розумію, наскільки це Емоції, ну, важко. Я до сих пір не можу зрозуміти, що я вже вдома, що я поряд із своєю сім'єю нарешті. Пройшло. знаходячись там, щоночі прокручували собі ці сцени, коли вас заходили? Так, перші місяці так було. І останні місяці. Сестричка до вас перша підбігла? Так. Що Я сказала? всех там порвала. Що? Я всех там порвала. Это мой. Больше не отпущу. Що батьки скажуть? Ничего. Батьки теж не відпустять його більше ніколи. Не відпустите? Ну, це його вибір, він доросла людина, тому будь-який його вибір ми завжди приймемо. Як би не було тяжко нам. Чим зараз займатиметесь? Зараз проходити медобстеження і чекати повернення до свого рідного міста. А там? А там я ж не знаю, що зараз проходить в Україні, тому мені треба час адаптуватися і війти у минулий стиль свого життя. Як до вас там ставилися місцеві? Ставилися ну, добре. Якщо брати із Сімферополем, то в Москві до нас дуже гарно відносились. Ну так. Маєте на увазі охоронців, службовців чи ті, хто там Так. сиділи? Ні, ми були окремо у Сімферополі. А коли ми приїхали до Москви, все було добре. А як цю крихітку хоч звати? София. Софія? Скільки тобі рочків? 10. Ти просто умніця сьогодні, ти знаєш, будеш на всіх телеекранах країни. Так. Успіхів вам, здоров'я. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Так, хто ще є?
Боже, меня же убьют, что у нас нет. Кольченко, хочешь еще раз? Ну, на интершум я не знаю. Я увидел свою семью, и я счастлив, я просто счастлив. Может быть, сейчас по мне это не видно, но я прошел сложный путь, и мне нужно время адаптироваться. Представьте. Зинченко Вячеслав Анатольевич. Як ви себе почуваєте зараз? Добре себе почуваємо. Які емоції зараз ви відчуваєте? Ви не даєте ощущення. Ну, які емоції? Мені потрібен час адаптуватися. Ви продовжите службу на флоті? Мені потрібен час, щоб зробити цей вибір. Зрозуміти мене, це був складний шлях і потрібен час. Чого найбільше хочете? Додому хочеться. Що Дома чекає? Що на сина дома чекає? Скажіть. Дуже багато приємних. Кошка. Ну, вам кошка? Сфинкс. Пушистая. Разноцветная. Девочка. К сожалению, у нас сейчас просто присутствует не вся далеко семья, поэтому в первую очередь его ждут родные и близкие. Конечно, всем хочется его обнять, поцеловать и увидеть, и убедиться, что живой, здоровый. Вы сами прекрасно понимаете. Вот. Ну и, конечно же, много сюрпризов его дома ждет. Но все мы не будем открывать, пускай для него это тоже будет пару сюрпризов, правда? Можливо, якийсь улюблений смаколик приготували? Ну а как же? Что сам? Мы прекрасно знаем, что у меня сын любит. Некоторые вещи мы уже привезли сюда. Это такая вещь, как пирог с вишней. Я знаю, что выпечку он очень любит. Ну а дома, конечно, основное сало, которое он всегда просил даже на судах. Почерова, который он очень любит, это домашние заготовки. Ну а дома его ждут любимые голубцы, конечно же. Ну і маса всього-всього. Давайте это. Дякуємо вам дуже дякую. Зараз капусту. Зараз ми їдемо у госпіталь для проходження медичної. Політики цим займаються. Я достатньо сказав для того, щоб розуміти. Скажіть, будь ласка, чи вдалося депутати? Ну, це трошки не до вас. Знову ж таки, не думаю. А що Україна все-таки, ну, якісь там були поступки, про які можна говорити, на які не можна? Не думаю. Я не можу коментувати. Скажіть, будь ласка, це наша віталиця. Я ж казав вже це. Коментував, що я цих питань не коментую. Є люди, які уповноважені, які займалися обміном, вони уповноважені давати коментарі по цьому всьому. Він надав свій. І ще раз, я ж сказав. Він передав. Він ще залишається. Ще людей,